сході України терміново потребують нової партії допомоги від волонтерів. Днями в районі Пісків і Мардінки бійці потрапили під обстріл. Військові втратили тактичні прилади і речі, необхідні для захисту. Волонтерська група «Схід і Захід єдині» повезла допомогу на передову. Деталі у сюжеті Юлії Валах. Минув лише тиждень, як волонтери громадської організації «Схід і Захід єдині» повернулися з передової. Тоді вони завезли військовим більше 30 тонн продуктів харчування, води, засобів особистої гігієни. Загалом того, що просили самі бійці. Сьогодні у тернопільських волонтерів є нове замовлення. У дорогу вирушають негайно. Сьогодні йде така важлива відправка. Чому термінова? Тому що поступила інформація в районі Пісок і в районі Мар'їнки. Десь хлопці попали під обстріл, десь в районі 30 чоловік понищена одежа, взуття, тактичні прибори, і треба їм терміново це все доставити. Ну і паралельно ми знов таки загружаємо продукти харчування. Також ми веземо півтонни металолому, де з нього будуть використані зроблені душові кабіни. Волонтери мають на сході свій логістичний центр. Там зібрали інформацію від командирів підрозділів про потреби. Список передали тернопільським волонтерам. Ті ж передачі в зону АТО збирають індивідуально для кожного з підрозділів, якими опікуються. Там, наприклад, снаряд попав, спалило їм всю їжу, воду, форма, допустимо, він мав одну на собі, а в бліндаж попало, де в нього було. Тобто треба вести форму, треба берці вести. Тобто, понятно, що такі легкі берці, які ми зараз возимо, це одне на спеку, але як починається дощ, він має мати шкіряне взуття. Там треба колючий дріт, там треба жилка для розтяжок, там треба то, там треба то, там треба то, там треба маскувальні сітки, там треба кікімери для снайпера і тому подібне. Ну, це все в індивідуальному варіанті. Питна вода – найперше, чого просять військові. Цього разу волонтери повезли 18 тонн мінеральної води. Там зараз в тіні 37 градусів тепла. Можете уявити, що людина стоїть в кевларовій каски або в броніку, і як він відчуває. Це ми тут можемо в Тернополі спрятатися під куч чи під якийсь будинок, а там на блокпості чи на передовій, чи в землянці, де вони сховаються, ті хлопці наші. Але хлопці стоять, не падають духом. Саме головне, що вони відчувають нашу підтримку, розумієте? Кажуть, якщо не волонтери, то було б трохи тяжко. А так вони знають, що ми кожен тиждень, кожні два тижні ми є на своєму участку городу. І вони нас чекають. І ми дуже раді тому, що вони нас чекають. Загалом на передову доставлять 28 тонн допомоги військовим. Зібрали багаж за кілька днів силами підприємців Тернополя. Однак надалі долучатись до допомоги закликають і містян.